У Франції масово судять учасників руху «Жовті жилети». Наразі тюремні вироки вже оголосили близько 1800 мітингарів. Ще близько 1500 в очікуванні судових рішень. А 30 активістів відбувають покарання. Такі дані навів французький прем'єр-міністр Едуард Філіп, відповідаючи на запитання в парламенті. Нагадаю, «Жовті жилети» розпочали акції непокори 17 листопада, вимагали не підвищувати податок на пальне та ціну на бензин. Демонстрації влаштовують щосуботи, дедалі частіше вони закінчуються сутичками з поліцією.